У малій залі Житомирської обласної державної адміністрації відбулись зібрання представників громадських об'єднань, ветеранів, учасників бойових дій. Йшлося про питання об'єднання та створення єдиного координаційного центру «Рух ветеранів». Кожна організація, яка займається вирішенням проблем ветеранів Афганістану, учасників антитерористичної операції, волонтерів, має свої напрацювання, досвід, але інколи постають завдання, вирішення яких потребує допомога. Тому і виникла потреба об'єднати зусилля та створити в області таку координаційну раду, яка володітиме інформацією про всі спілки і організації, а також зможе співпрацювати з вищими органами влади. Про що домовилися і про інші аспекти життєзабезпечення учасників бойових дій говоритимемо в прямому ефірі впродовж наступної години. Телефон студії незмінний 22 89 66. Ми починаємо. Добрий вечір, шановні глядачі, і з задоволенням представляю гостей сьогоднішньої студії. Заступник голови Житомирської обласної державної адміністрації Ярослав Лагута. Вітаю вас. І відома землячка наша, волонтерка, якщо дозволите так вас назвати, Юлія Толмачова. І координатор центру допомоги АТО при обласній державній адміністрації. Так що на волонтерських засадах, але це дуже відповідальна посада. Добрий вечір. Так, це дійсно дуже відповідальна посада і не менш відповідальна місія, про що ми будемо говорити, тому що, скажу відверто, буквально днів пару тому була зворушена до болю, тому що Леонід Шайбікус є такий відомий аматор-фотограф, він зробив світлини хлопців, які повернулися, які демобілізовані, які служать, але які щасливі по життю, які впевнені по життю. Всі вони, Богу дякувати, живі, здорові. Вони впевнено дивляться в майбутнє. І саме в переддень Дня Збройних Сил України давайте подивимося світлини і пісню, і той проект, початок якого започаткував канал «Житомир», презентуємо частково наших хлопців, наших героїв. Душі і серця будемо стояти ми до кінця. За наші села, за наші міста, за доню і сина, дружини в уста. Гуртуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було ні в кого. Разом увійдемо в історію героїв, бо не пошкодуємо для ворога набоїв. Карпати усміхнуться, розквітне Донбас. Захід і схід поєднують нас. Слава Україні, героям слава. Ми поповняємо солдатські лави. Плече в плече, душі і серця. Будемо стояти ми до кінця. Додому повернемося живі та здорові. Миру перемогу здобути ми готові. Збережемо гордість країни та родини. На віки віків ми діти України. Мати Україна понад усе. Солдатська сила волю несе. Всі як один станемо тобою. Козацька слава лється луною. Слава Україні, героям слава. Ми поповняємо солдатські лави. Плече в плече, душі і серця. Будемо стояти ми до кінця. Слава Україні, героям слава. Ми поповняємо солдатські лави. Плече в плече, душі і серця. Будемо стояти. Стояти ми до кінця. Слава Україні!
плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця. Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця. Слава Україні, героям слава! Ось таких ми побачили героїв на світлинах Леоніда Шрайбікуса. Ми наклали музику, такий вийшов кліп. Але попри те, що вони усміхнені на цих світлинах, не завжди життя несе світлі краски. Вчора буквально було зібрання координаційної ради, про що йшлося. І наскільки легко чи важко домовитися різним організаціям, різним поколінням людей з різними баченнями того, що відбувається і як жити далі. Це до мене питання, так розумію. Якщо можна, Ярослав Миколаївич, бо ви там вчора були. Я був вчора присутнім. Так. Ну, знаєте, давайте почнемо спочатку. Дійсно, ідея об'єднати під однією парасолькою чи за одним круглим столом всі ветеранські організації, причому я підкреслюю не тільки організації, які опікуються долею атошників, а взагалі всі ветеранські організації, вона, здається, і виглядає дуже слушною, дуже гарною. Зрозуміло, що дуже багато громадських організацій, різні напрямки і процес об'єднання, він завжди пов'язаний, ну, з якимись складнощами, тому що заради чогось спільного треба, як правило, якимось шматочком свого особистого пожертвувати. Але вчора мені дуже сподобалось, що, ви знаєте, абсолютно всі з порозумінням поставилися до цієї ідеї. Єдине, що і я особисто висловив думку про те, що немає необхідності створювати ще якусь надбудову, якусь громадську організацію. Тобто не йде, я підкреслюю, про створення ще однієї громадської організації чи організації над організаціями. Це має бути координаційна рада. Тобто на абсолютно добровільних засадах. Абсолютно. Кожна організація делегує свого одного представника, повноваженого. І це дійсно за круглим столом на абсолютній рівності. Один представник, один голос. Якщо хтось хоче приєднатися, учасники, які вже сформували, простою більшістю вирішують, так, ця організація, вона дійсно існує не на папері, вона дійсно допомагає якомусь сегменту ветеранському. Мені дуже сподобалось те, що були, знаєте, як кажуть, зв'язок поколінь. Вчора були присутні і ветерани Другої світової війни, і афганці, і воїни-атошники, які сьогодні захищають нашу батьківщину на Сході. І всі одностайно казали про те, що, знаєте, можливо, не зовсім пряма аналогія, але, наприклад, в Сполучених Штатах Америки в них не існує організації кожного окремо там іракської війни, окремо в'єтнамської війни, окремо конфлікту на Балканах і ще якихось. Там є велика ветеранська організація і немає різниці між ветеранами, чи їм вже багато років, чи вони буквально вчора виконували обов'язок і представляли свою батьківщину, захищали свою батьківщину. Тому вчора відбулося обговорення тільки таких базових основних засад, на яких ця координаційна рада може існувати. Після цього всі обмінялися контактами, в мережу буде викладено проєкт базового документу, в який кожен, ну, такого засадничого, до якого кожен буде відкрито вносити свої думки, свої правки. Свої пропозиції, і можна долучитись абсолютно до цього проєкту. І влада, я тут підкреслюю, ми, ну, не те, щоб спостерігаємо, але ми просто можемо надати майданчик для спілкування. Так, для зібрань. Більше того, я думаю, що однозначно, коли буде сформована ця координаційна рада, ми зможемо допомогти і приміщенням для того, щоб було де контактувати, і, ну, максимальними якимось ресурсами організаційного плану. Поки що про, ну, державне фінансування цієї координаційної ради не йдеться. Я так зрозуміла, не йдеться. Так, але певні плани такі існують, тому що на сьогоднішній день дуже важко вирішувати питання. І, знаєте, кожна з організацій працює
по всій області. А так, можливо, ну, навіть можна обмінюватись інформацією, там, а в тебе в районі є там така-така-та проблема. То набагато простіше районні якісь організації долучитися до її вирішення через обмін інформацією в першу чергу. Тому що ну, багато в чому дублюються функції, і навіть до нашого атошного центру звертаються різні організації з однією тією ж проблемою, з однією ж інформацією. Тобто це певна оптимізація. Дякую за відповідь. Маємо дзвінок глядача. Добрий вечір, ви в ефірі, ми слухаємо вас. Представтесь, будь ласка. Добрий вечір. Як вас звати? Я хочу звернутися до очільника от, обласної ради. Ні, це заступник голови адміністрації. Декілька питань, і щоб він мені розказав і пояснив усьому Житомирській області, як поступили з нами. Наш син зараз перебуває в АТО. От. Але так сталося, що його міліція назбирала багато доказів, коли він працював у Державній службі охорони, а міліція знає, як це робити, підставили і звільнили по статті 40. Ми представтесь, вибачте, що я вас перебиваю, представтесь, будь ласка, нам так буде легше вирішити ваше конкретне питання. Представтесь, будь ласка, як вас звати. Почекайте, будь ласка. 20 жовтня. Зачекайте, ви ж мене чуєте. Ми з вами спілкуємося напряму. Шановна глядачко, ми з вами спілкуємося. Як поступили із нашим сином і як з нами. Ми з вами спілкуємось напряму, шановна глядачка. Представтесь, будь ласка. Мене звати Ганна Григорівна. І очільник обласної ради, який сидить, він дуже добре знає всю ситуацію. Хай мені пояснять, як вони поступають, як підтримують владу ту, яка ще діяла при Януковичу, як збирали матеріали, як били, як принижували. Я вам вдячна. Добре, питання, я так зрозумів, що мені було адресовано, але так. Я маю внести ясність, я є заступником голови обласної державної адміністрації з гуманітарних питань. До обласної ради я, умовно кажучи, не маю відношення, але це суті питання не міняє. Я знайомий з цією ситуацією. Дійсно, ця мати цього бійця була в адміністрації, але хочу підкреслити, на сьогоднішній день питань, які знаходяться в компетенції обласної державної адміністрації, питання цього звільнення цього бійця, немає. Тому що це лежить відповідь трошки в іншій площині. Я не можу відповідати за правоохоронні органи, які збирають докази, наскільки вони є якісними, наскільки неякісними. Тому давайте це розділяти. За законодавством, теоретично, дійсно, поки людина перебуває в зоні АТО, його не мають права звільнити. Але це питання просто не за адресою задане на сьогоднішній день. І в свою чергу добавлю, шановна Ганно Григорівно, ми робили ряд журналістських розслідувань з таких питань. Коли людина повертається і демобілізується, ось тоді вона має право, вона не має права, вона зобов'язана повернутися на ту роботу, звідки вона призивалась, звідки вона мобілізувалась. І якщо, то в нього чітко в документах записано останнє місце роботи. Не останнє місце звільнення, а останнє місце роботи. І в нього чітко буде вказано в його військовій справі день, число і рік, коли він пішов до лав Збройних сил України. А тоді, якщо дійсно є порушення ваших прав вашого сина, однозначно ми готові приєднатись до журналістського розслідування. І відповідно через судові інстанції, я думаю, що порушення, якщо є порушення, вони будуть ліквідовані. Але ці питання в компетенції суду. І тільки за заявою самої людини, з якою, як ви вважаєте, повелися неправильно. На майбутнє, шановні глядачі, нагадаю, що гостями студії сьогодні є заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Миколаївич Лагута та волонтерка, координатор Центру допомоги учасникам АТО Юлія Толмачова. Говоримо про права, про соціальні гарантії людей, які були, які повернулись, які брали участь в антитерористичній операції.
Щоб зорієнтуватись і щоб продовжити, адже ви, Ярославе Миколайовичу, затронули тему про діяльність Центру антитерористичної операції, давайте подивимося, як відбулося виїзне засідання у Новограді-Волинському. Дивимось відеоматеріал. Новоград-Волинський – місце дислокації одразу кількох військових частин. Тож саме з цього міста чимало військовослужбовців побували в зоні АТО. Нині більшість з них демобілізувалися, однак те, що мають чимало пільг і прав, знають не всі. Відтак кажуть, що будь-яка інформація є корисною і потрібною. Які є проблеми у хлопців, атошників, які зараз живуть в Раді Волинському, Новоград-Волинському районі? Основні проблеми? Основні проблеми – це перше. Медикаментозне забезпечення. Воно, як правило, відсутнє. Але після останніх подій президент України дав розпорядження, що всім видавати учасникам АТО, в першу чергу, там земельні ділянки під забудову, під ведення сільського господарства, під гараж. На жаль, як правило, це просто не виконується. Вже на зустрічі атошники підтверджують, що проблем дійсно вистачає. Тому секретар Центру допомоги учасникам АТО розповідає військовослужбовцям про їх права. Тож лише цього дня від учасників АТО надійшла понад сотня звернень. Центр взагалі нас, скажімо так, працює за принципом єдиного вікна. Чому? Тому що людина може до нас звернутися з будь-яким проблемним питанням, з будь-яким. І наше завдання – посприяти вирішенню цьому питанню і довести цю справу до кінця, ну і, звичайно, щоб це був щасливий кінець. Поки нас йшла нарада, ось я вам можу продемонструвати, це 100 звернень зареєструвалося до нас в центр. Знаю, що це грошова допомога, отримання матеріальної допомоги, що це земельне питання і, звичайно, там є питання, як отримати житло, покращити його. Працівники центру обіцяють зробити все, аби посприяти вирішенню проблем атошників. Тим часом закликають військовослужбовців звертатися до них за допомогою, адже в центрі вони можуть безкоштовно проконсультуватися у кваліфікованих юристів, аби отримати земельну ділянку, а також кваліфіковану психологічну допомогу. Ось такий сюжет, ось такий відбувся виїзний прийом Центру допомоги учасникам антитерористичної операції. Ви буквально днями повернулися з Любара. Які ставлять хлопці питання? Які емоції ви переживаєте разом з ним, коли зустрічаєтесь і дивитесь очі в очі і бачите напряму їхню проблему на місці? Ну, давайте почнемо з того, що в першу чергу в Любарі практично не знають о том, демобілізовані ребята, о том, що є вообще существует такой центр помощи учасникам АТО. Нету інформації, то есть достаточной информации, и это не только в Любарі, это по районам, то есть бойцы не знают, они приходят и они растеряны, они не знают, куда обращаться. То есть мы были в Любарі, конечно, провели там заседание такое, рассказали им, что, куда, как обращаться. Вот у нас раздавали им такие вот бумажки. Памятки такие, да? Да, памятки. То есть тут написано, как обращаться за разовой помощью, какие нужны документы им для этого, как обратиться на протезирование, лечение зубов, потому что это очень большая проблема у бойцов, которые возвращаются сейчас. Куда обращаться, что это бесплатно все делается, как обратиться за единоразовой помощью в обладминистрацию, в горсовет или в районную администрацию. То есть все вопросы мы поднимали, все им рассказывали. Но в Любаре самый проблемный вопрос был, конечно, это по 30-й бригаде ребята не получили УБД. Статус участника це бойових действий. Посвідчення. Да, ну, опять-таки, хочу сказать, что мы за этот вопрос стоит на контроле. Я сейчас буду в АТО, буду в штабе, там буду видеть комприга и замкомприга, буду с ними разговаривать, конкретно поднимать эти вопросы. И... Но у ребят, когда спрашиваешь, понимаете, вот они обступили, я их спрашиваю, говорю, вот такая-такая ситуация. Вы почему? Вот вы уходили, когда были боевые действия, там, допустим, в основном ребята это Лутугина и Степановка, то есть два котла. Я говорю, я вот их начинаю спрашивать, вы выходили с Лутугина, вы на КамАЗе уехали или остались там? Нет, мы остались, я говорю. Ну, вы откуда уехали? Вы оружие сдавали, не сдавали? И вот наводящие вопросы. То есть, оказывается, некоторые ребята просто покинули самовольно. К сожалению, по закону они не могут получить. Также в Степановке. Ребята прошли весь этот ужас Степановки, прошли все эти кошмары, вытаскивали раненых, вытаскивали погибших своих бойцов. И я их прекрасно понимаю. Психика у них, конечно, не... После всего увиденного, конечно, это все очень тяжело. Естественно, некоторые ребята самовольно ушли после боя сами, ушли на Мелитополь. То есть есть такие ребята. Ну, конечно, надо добиваться, потому что они то прошли боевые действия.
І через що? І через одна що? Із причин, що вони не отримали ось ці да. посвідчення. Ми будемо займатися, будемо питатися, що для них робити. А некоторые просто вообще не знали, куди, які документи. Знаєте, таке впечатлення подавати, таке впечатлення, що вони где-то знаходяться там, в другому мірі, в другому измерении живуть. Вони вообще не мали представления, що треба щось робити. Хоча ж висять, зараз опять вот будем їхати, я опять вот в п'ятницю завтра на ночь уезжаю. І опять вот розпечатали вот куча таких пам'яток, вот, как получать единоразовую помощь. Для житомирян, куди обращатися за зубопротезированием, лечением зубов, как найти работу после демобилизации. И есть у нас вот такие памятки в центре, их надо еще размножить, для семей погибших, то есть какие выплаты, какие льготы, все это надо. Надо приходить в центр, обращайтесь к нам, приходите, пожалуйста. Я еще раз повторяю, центр находится в облдержадминистрации напротив памятника Королева. Первый этаж, 101 кабинет. Приходите, пожалуйста, бойцы, приходите их жены. Приходите, родители, обращайтесь к нам. Мы чем можем, мы будем помогать. Ярославу Миколаевичу, що потрібно, щоб кожен почув, знав, що є такий центр, як він працює, чи є обідня перерва? Ну, центр дійсно працює, працює вже досить довгий час, вже майже рік, як працює цей центр. В тому чи іншому вигляді ми постійно вдосконалюємо роботу цього центру і додаються, тому що самі бійці своїми питаннями, коли вони приходять, вони нам вказують, що потребує певних куди змін. Вам так, куди рухатись далі, в якому напрямку? Тому що свого часу і ми зрозуміли, що психологічна допомога є не менш важливою, ніж медична реабілітація, і додавали ці послуги. Потім, власне, зубопротезування, про яке сьогодні говорили, також було додано в програму і проголосовано через рішення обласної ради, тому що це масові звернення. Але повертаючись до вашого питання, ми намагаємось в ЗМІ завжди використовувати будь-які можливості для того, щоб, ну, якщо не рекламувати, то принаймні інформувати населення про те, що такий центр працює. І я переконаний, що навіть сьогоднішній наш ефір – це знову ж таки ще одна можливість заявити на всю область про те, що такий центр є, він існує, він дійсно працює, і вже, ну, багато людей, які скористалися, і здебільшого є певна, є статистика, більше 60% офіційно зареєстрованих звернень із всього загалу вирішені позитивно. Це говорить про те, що, ну, є ефективність від роботи центру. Більше того, вчора відбулося засідання медичної комісії вже новообраної обласної ради, і у відповідності до чергового удосконалення, скажімо так, програми, було прийнято рішення з приводу одного із бійців, і йому буде надаватися, вірніше, буде сплачено за рахунок обласного бюджету навіть за ті послуги, які будуть надані за межами нашої Житомирської області. Тому що бувають рідко, але бувають унікальні випадки, де, ну, є потреба в послугах медичного або реабілітаційного характеру, які не може надати наша область, так, ті заклади наші, які входять до програми і входять до нашої системи. Це також, знову ж таки, на практиці це питання постало, воно було вирішено, і вчора був перший такий прецедент, коли було прийнято, знову ж таки, позитивне рішення. Тому, ну, ще раз хочу скористатися нагодою і запросити всіх приходити. Приходьте хоча б на консультацію, тому що здебільшого воїни і члени їх сімей навіть, ну, не здогадуються про весь спектр послуг, які можуть бути. І це стосується не тільки самих учасників АТО, а й членів їх сімей. У нас є різноманітні програми і види допомог, скажімо так. Тому обов'язково треба звертатися. Я хочу еще добавить, что для ребят, которые не знают про работу нашего центра, что они могут прийти и получить помощь. Это в санаторно-курортном лечении, это стоматологические услуги, медицинская реабилитация, материальная единоразовая помощь, профессиональная адаптация и всевозможные какие-то курсы.
вот, трудоустройство по мере возможности. Ну, естественно, земельные вопросы, они тяжело решаются, но тем не менее земельные вопросы, жилищные вопросы, постановка на квартирный учет. Ну, самая основная – это психологическая помощь и юридическая помощь. В облдержадминистрации работает команда юристов, которые дают очень квалифицированную помощь ребятам. Так, але якщо вже так пішлося про навіть ті ж земельні питання, все одно для того, щоб почати їх вирішення, необхідно звернутися і подати принаймні, заяв, так, принаймні отримати консультацію, з чого треба починати, куди звертатися. Більше того, робота центру побудована таким чином, щоб всі ці спектр питань вирішувався в одному місці. Тобто, за можливістю і здебільшого центр не направляє людину кудись, а викликається відповідний спеціаліст для того, щоб вирішити одне питання чи комплекс питань, бо, як правило, не буває, що якесь одне питання, а їх декілька, для того, щоб в одному місці не, людина не ходила, не бігала по установах, щоб, умовно кажучи, чиновник наблизив свою допомогу до споживача цієї послуги. Дякую за відповідь. Маємо зв'язок з глядачем. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, і ми слухаємо ваше запитання. Це вас турбує Ващенко Лариса Петрівна. Я з таким питанням. Ми рік назад подіймали це питання про земельні участки. Ви житомирянка? Нам дуже гарно розповідав, що ці участки будуть надаватися, рік минув, ніяких здвигів там насчет земельних ділянок, насчет допомоги про працевлаштування, нічого так і не зроблено. Скажіть, будь ласка, куди далі нам звертатися? До кого ви житомирянка? Да. Лариса Петрівна, куди ви зверталися? Ми не почули. До Сухомлина неодноразово я ходила на сесії, я ходила до нього в кабінет. І ми з ним розмовляли, він сказав, що буде питання наше вирішене, так як чоловік був год в АТО. Потім ми казали, що у нас дуже проблемна ситуація з квартирою, що нам тут треба або участок, або і так і за рік нічого не вирішено. Ващенко Лариса Петрівна, житомирянка. По-перше, обов'язково я попросив би залишити телефон поза ефіром, для того, щоб ми змогли зв'язатися і уточнити це конкретне питання. Але взагалом ситуація в місті, наскільки я знаю, тому що ну, в місті з землею найскладніша ситуація, зрозуміло, бо в межах міста вільної землі дуже мало. Певні зрушення з цього приводу вже є, там за рахунок землі, яка в користуванні була у Зеленбуду, і ці питання складно, але вирішуються. Але тим не менш, стосовно землі і стосовно квартир, зараз йде мова в місті і розробляється, наскільки я знаю, відповідна програма, щоб все ж таки не земельними ділянками оперувати, тому що землі дійсно не вистачає. І, ну, будемо відвертими, багато хто з воїнів і членів їх сімей, ну, все ж таки розглядають питання виділення землі не так, як не стільки, скажімо так, для будівництва власної оселі, тому що це також потребує додаткових капіталовкладень. А земля розглядається здебільшого як можливість, як гроші, скажімо так, як можливість її реалізувати. Так. Тому з цих міркувань розробляється програма все ж таки будівництва багатоквартирного будинку для забезпечення житлом. Це з економічної точки зору і навіть з точки зору обмеженості земельних ресурсів в місті, ну, виглядає набагато краще і правильніше. Тому зрозуміло, це питання не одного дня і воно потребує досить таки суттєвих опрацювань. Але процес цей іде. Цей конкретний приклад я пропоную розібрати окремо, ми зв'яжемося і вирішимо, які там, чого не вистачає. Але розробляється в області документація, виділяються ділянки, питання рухається. Але ось Лариса Петрівна може до вас приїхати в центр, якщо вона не залишить телефон і ми не зможемо з нею зв'язатися? Скажімо, там, з понеділка чи завтра,
з 9 години в 101 кімнату. Не може, я запрошую для того, щоб ми подивились на документи. Ну, погодьтесь, через ефір з телефону досить важко, але я відповідально вам кажу, що я особисто долучуся, щоб ми розібрали це питання і потім прозвітуємо навіть в ефірі майбутньої вашої передачі, що саме в цьому конкретному випадку відбувалось і буде відбуватися. Попри те, сьогодні у Попільні вручено трьом учасникам бойових дій ключі від квартир, новеньких квартир. Ярославе Миколаївичу, ми журналістів, нас поінформовано, що є, ми посідаємо перше місце. Але попри те, як вдалося таких тенденцій, тому що ми маємо 12 тисяч демобілізованих. Так, але я думаю, що ви погодитесь. Квартирне питання, воно дуже слушно стоїть, але починається ця програма і стосується вона в першу чергу незабезпечених житлом сімей загиблих наших воїнів. Ну, тому, це, напевно, так, в моральному плані найбільш правильно, що ми можемо зробити для цих сімей, які залишились без і тут існує дві державних програми, які працюють на території області. Перша з них стосується сімей загиблих і тяжко поранених, які перебували на певну дату на квартирному обліку. І друга програма по лінії Міністерства соціальної політики, тобто перша – це по лінії Міністерства оборони і по лінії Мінсоцполітики, програма для тих учасників антитерористичної праці, які втратили нижні кінцівки. На сьогоднішній день, дійсно, сьогодні в Попільні три квартири було, ключі від трьох квартир вручено, причому особисто головою облдержадміністрації. Це квартири в новому будинку, і в цьому будинку не тільки сім'ї загиблих, там будуть і військовослужбовці проживати. Але ці три квартири дійсно закуплені за бюджетні кошти. Загалом, станом на сьогодні, працюють дві комісії. В комісії, скажу вам, от, наприклад, я є головою комісії, але з 19 членів комісії тільки п'ятеро є державними службовцями, ніж працівниками адміністрації. Тобто до комісії залучені дуже широко і громадськість, і волонтери, і організації, які опікуються атошниками. Але як голова комісії скажу вам, що працюємо досить чітко, досить швидко. Знаходимо, виділяємо відповідні кошти на закупівлю житла. Тому за темпами дійсно посіли в Україні сьогодні перше місце. Більше того, ці державні кошти мають бути опрацьовані до кінця року. Ми це розуміємо, ті, що вже виділені. Тому, а Житомирська область, ви знаєте, що, ну, на жаль, дуже сильно постраждала. На сьогодні маємо 209 загиблих. І навіть іде мова на урядовому рівні, що ті області, які не встигають опрацювати, можливо, буде певна скоординація бюджетних цих коштів. Да. Тому що ми дійсно готові. Ми опрацювали, у нас на сьогоднішній день є вже перелік сімей загиблих, які потребують покращення житлових умов, але стали на чергу після тієї дати, яка була в постанові Кабміну. Тобто в нас є бажаючі з одного боку, з іншого боку є опрацьовані вже конкретні. Тобто правильно оформлені документи для надання такої, так, абсолютно, пільги. І скажу вам знову ж таки цифру. На сьогодні загальна кількість квартир, які вже придбані, 58 квартир в області. Це не тільки місто Житомир, це і міста обласного значення, і районні центри. Тобто там, де сім'я там, де проживає. Сім'я проживає. Так, тобто це мається в Новоград-Волинський, Коростишів, Попільня. Ну, до речі, Новоград-Волинський, ну, на жаль, ми розуміємо, із-за Іловайського котла Новоград-Волинський є лідером серед сімей загиблих, які потребують житла. І з цієї кількості 58, якщо не помиляюсь, більше 15 квартир – це Новоград-Волинський. Дякую за відповідь. Слухаємо наступне запитання нашого глядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Да. Ми чуємо вас. Представтесь, будь ласка. Ми вас чуємо. Я Нішовська Олена Олександрівна, жителька міста Житомира. В мене два сини.
дитина. Старший син 40 років і меншому сину 31 рік. Оба вони військовослужбовці. Оба вони знаходяться в АТО. Менший син, котрому 31 рік, він інвалід третьої групи. На групу я рік не можу йому добитися, так як ніде не зазначено стаж його роботи, ні старшого, ні меншого. Скажіть, будь ласка, куди мені звернутися, щоб мені знайти їхній стаж роботи? Олена Олександрівна, а я, ви сказали в запитанні, що вони військовослужбовці? Чи вони призвані? Чи добровольці? Чи добровольці? Інвалід третьої групи служить спочатку строкової служби з 2003 року, і в 2004 році він зразу перевівся і служить у нас в Житомирі в часті. Старший син служить з 2000 року. Вони неодноразово були в Іраку, в Югославії, і мають статус учасників бойових дій, але стажу у них немає ні одного, ні в другого. Він є інвалідом чи не є інвалідом? Ну, вони ж отримати. Що він не може отримати? А що він не може, що хлопці не можуть отримати? Не можуть пенсію, я не можу йому зробити пенсію, так як немає. А як же ж ви можете йому пенсію зробити, як він діючий військовослужбовець? Предоставляла пенсійний фонд і на Польовій, і на Лесі Українки предоставляла довідки, що вони там-то, там-то роблять. Предоставляла даже виписку о зарплатах їхніх, об очисленні пенсійні фонди, в різні фонди, а вони кажуть, що це не підходить і все. Ніно, давайте знову ж таки телефон нашого. Пані Олено Олександрівно, так як вони дійсно служать, вони і вони не призвані, вони служать, вони з 2004 року служать. Вони в АТО чи вони тут? Зараз просто вони в АТО. Якщо в АТО, заява має бути від хлопців, так? Я розумію. І тут можуть батьки. Але тут треба що? Юридична консультація. Безумовно. Без юриста. Давайте, питання ваше не вирішені. Олена Олександрівна, запишіть, будь ласка, номер телефону. 47 50 06. Завтра після 9 години ранку зателефонуйте за цим номером 47 50 06. Або безпосередньо зверніться з документами в обласну державну адміністрацію, кабінет 101. Так, я це вчора перший була там. Поверх. Я там вчора була після налогової інспекції. Я вже звернулася і в налогову інспекцію, щоб десь знайшли документи. Вони роблять і нема стажу. А чому в податково? Я теж не розумію, теж коли не вони служать в військовій частині, чому податкова року має шукати йому стаж? Тому що податкова з 13-го року всі звітності йдуть в податкову інспекцію. І податкова робить форму номер 5. Раніше цю форму робили пенсійний фонд. Податкові, може бути, не провісти. Зараз вони не хочуть. Треба піти в архів і в архіві взяти документи стажу роботи. Юля, в архів? Так, ми ну так, в першу чергу, для того, щоб взяти документи у трудовому стажі, треба йти в архів, обращатися в архів. Ну, давайте розбиратись. Якщо там інвалідність по стану здоров'я, якщо вони кажуть, що вже інвалід третьої групи, хай приходять зі всіма документами, будемо розбирати. Може бути така ситуація, що чоловік знаходиться в АТО і не приїхав на перекомісію, тому йому не дали цю групу. Черговий просто. 24 января перекомісія буде, а от цей год ніхто йому нічого не може зробити. Цілий год. Ну так, якщо буде перекомісія офіційна, і значить, він должен получати пенсію. Але перекомісію він мав би на третю групу проходити щорічно. Значить, він її в минулому році не пройшов цю перекомісію. Чи в декабрі після операції, в маї йому зробили операцію. Це саме, а в декабрі він лежав в больниці, в маї зробили операцію. З мая місяця йому в декабрі дали групу в прошлом году. Це вже два роки тягнеться, і цілий год я хожу по цим інстанціям і нічого не можу добитися. Тут треба юридична консультація, Олена Олександрівна, особисто до мене в 306 кабінет обласної державної адміністрації з усіма документами. Ми розберемося і наведемо там лад, я так думаю, що хай звертаються тоді особисто до мене, бо ми так, знову ж таки, телефоном не знайдемо. Не зорієнтуємось.
Попри те, є ряд програм реабілітаційних, і, зокрема, зубопротезування. До нас звернувся сам хлопчина, і ми провели не те, щоб журналістське розслідування, але разом з ним ми звернулися до центру, з центру ми вирішували далі його питання, як це все вийшло. Давайте подивимось відеоматеріал. Наскільки дієвим є центр допомоги учасникам антитерористичної операції та їх сім'ям, вже знає Андрій Гень. Він звернувся у 101-й кабінет облдержадміністрації з питання лікування зубів та зубопротезування і дізнався, що все можна зробити якісно і безоплатно у комунальному стоматологічному підприємстві. Я потребував протезування зубів. Мене направили на 1 травня, і там пройшов лікування і протезування. Там добре до мене відносились. Андрій Гень був приємно вражений високим рівнем стоматологічних послуг на сучасному обладнанні, найновішими безболісними методами зубопротезування за німецькими технологіями. На сьогодні такими послугами у підприємстві «Стомакс» вже скористалось 84 учасника АТО. Нині допомога надається ще 19 військовослужбовцям. У нас створена відповідна профільна комісія згідно наказу обласного управління охорони здоров'я. І ми надаємо допомогу безкоштовно, без черги, всім учасникам АТО, а також сім'ям загиблих учасників АТО. Ну, в своїй діяльності ми використовуємо сучасні технології. Тобто, то, що замовляє учасник АТО, наш пацієнт, і відповідно пропонує лікар, значить, ми використовуємо різні конструкції зубних протезів. Від самих простих до самих складних. Учасники бойових дій на сході країни можуть абсолютно безоплатно користуватися не лише стоматологічними послугами. У центрі допомоги їм нададуть підтримку за різними напрямками. Це і працевлаштування, це і медична реабілітація повністю. Туди в медичну реабілітацію можна і назвати і санаторний шиї, і зубопротезування, і лікування, і психічна допомога, психологічна допомога. Це щодо медичного комплексу. Звертаються навіть і транспортування самих учасників АТО. Матеріальна допомога всім, як і сім'ям мобілізованим, як і сім'ям загиблим, як і самим учасникам АТО. Тож учаснику антитерористичної операції не потрібно стояти у чергах по різних установах. Варто лише подати необхідний пакет документів, а працівники центру проконтролюють весь хід справи до її повного вирішення. Ось так от ми побачили, ми пройшлися з реальним героєм. Це реальна життєва історія одного з житомирян. Пані Юлія, наскільки потрібні ці програми і наскільки вони вирішують проблеми хлопцям і полегшують їм життя уже тут, в мирній Україні? К сожалению, в нашей стране по конституции медицина бесплатная, все мы знаем, но на самом деле все у нас платное. Любая справка, любой анализ, даже кровь с пальца, у нас все это платное. Поэтому я думаю, что для ребят это очень действенно, очень нужно, особенно когда они приходят с АТО, они могут поехать, вот, допустим, у нас действует программа санаторно-курортное лечение, это реабилитация в ДНШ на 12 дней ребята едут. Это не только для бойцов, а также для родителей семей погибших, вернее, для семей погибших ребят. Вот буквально вчера мне звонила мама Саши Шахрая, Оля Шахрай, у которой сын погиб в Углегорске, и она была шокирована, во-первых, отношением, настолько там хорошо все в ДНШ. Она поехала, мы ее уговорили, что на 12 дней надо после похорон поехать и пройти и какую-то реабилитацию. Просто побути серед людей. Да, поехать пройти эту реабилитацию. Она в восторге, просто в восторге. Почему? Потому что очень хорошие отношения медперсонала, хорошие процедуры. Она психологически с ней общается, с ней разговаривает, она психологически разрядилась. То есть, как бы, вот эта ситуация, и, допустим, между поисками сына с 29 января по похороны, вот 2-3 недели назад буквально похоронили Сашу, для нее это, можете представить, в каком стрессе жил человек. И тут вдруг вот эта реабилитация, да, я понимаю, что это не поможет. Это не заменить в дате. Да, но тем не менее, вот она позвонила со словами благодарности и... Во-первых, благодарность в первую очередь это девочкам центра, которые работают, и в первую очередь это, естественно, Вика Мельниченко. Это такой трудоголик, это такой моторчик, там, я вообще удивляюсь, как можно
все охватывать и все решать. Вот. И она очень благодарила девчонок, которые работают в центре, и благодарила вообще за то, что ее направили туда, что с ней провозились вот 2 дня, но тем не менее. И также ж вот по ребятам, они многие не знают о том, что есть такая программа. Можно ездить в санатории и реабилитационные центры по всей Украине. Вот, надо приходить в центр, надо узнавать все. Есть такая программа, все это, повторяю, что все это для бойцов АТО, это абсолютно бесплатно. Абсолютно бесплатно. И, то есть любая реабилитация для них, по-любому в любом санатории будет психологическая реабилитация, для них все это очень важно. Просто расслабиться, потому что я знаю по себе, приезжать с АТО или когда под обстрелами, ты ночью просыпаешься, где-то дверь как рюкнет в машине ночью, а ты вскакиваешь уже, думаешь, что что-то где-то не то. А ребята, которые прошли все ужасы Котлова особенно, вы же сами понимаете, они каждую ночь воюют. Вот так мы были в Люборе, есть мальчишка, сейчас не помню его фамилию, записала 91-го года, мама подходила, к сожалению, она мне так и не перезвонила, чтобы дать сына телефон, мальчик 91-го года, если она смотрит эту передачу, очень хочу, чтобы она позвонила, и, в принципе, мы можем отправить этого мальчика куда-то на реабилитацию, плюс он требует лечения за границей, в каком не лечение, а операцию за границей, потому что у него остался осколок в позвонке, и можно, все равно есть государственные программы, правда? И, есть такие программы, которые можно отправить за государственный счет лечения за границу, плюс, еще повторяюсь, для ребят, которым нужны пластические операции. В феврале приезжают канадские специалисты, хирурги по пластике. Можно записываться, приходить в центр к нам, записываться. И в феврале месяце будет им бесплатно, абсолютно бесплатно. Первая программа уже прошла такая. И абсолютно бесплатно им будут канадские специалисты проводить операции. Ну, Я просто хочу підтримати пані Юлію в тому, що в їх закликах звертатись. Насправді, зрозуміло, кожна ситуація, вона є глибоко індивідуальною і потребує індивідуального підходу, але повірте, працівники центру нададуть максимальну увагу і максимально підкажуть, що можна зробити в більшості напрямків. На сьогодні через центр в облдержадміністрації вже пройшло більш ніж 1800 звернень. Це говорить про те, що механізм працює. Я повторюю, більшість з них, більше ніж 1300, вирішено позитивно, тобто вони знаходились в компетенції роботи центру і змогли бути вирішеними на 100%. Тому, знову ж таки, будь ласка, приходьте, спілкуйтесь, в будь-якому випадку буде отримана інформація. Я дуже прошу не закриватися, навіть якщо торкнулося найстрашніше горе, якщо втратили. Я прошу звертатися до центру. Хоча хочу сказати, що ми налагодили роботу таким чином служби управління соціального захисту, що ми складаємо паспорти. Є 2 види соціальних паспортів. Один з них стосується сім'ї демобілізованих, а таких на сьогодні вже в нас в області 5265. І сім'ї загиблого. Це така певна анкета, куди намагаємося вносити всі потреби. Тому що одна справа – реабілітація, а є абсолютно такі життєві питання, які пов'язані з дровами на зиму, або з необхідністю якогось поточного ремонту сільської хати, де мати залишилась одна. Дуже прошу, ще раз, будь ласка, телефон 47 50 06, звертайтеся за допомогою. Ми будемо... Дякую. На жаль, швидко пролетіла година і... Нам режисери підказують, що час підійшов до завершення. Дякую вам за сьогоднішню розмову, дякую за те, що слухали наших глядачів, дякую, що були. Наступний день принесе нам нові переживання, нові радісні миті. І ми вперед день Дня Збройних Сил України, Дня волонтера, ми це свято нещодавно почали святкувати. Але попри те, обласне телебачення провело в соціальних мережах голосування. На вашу думку, хто є народним волонтером Житомирщини. Ми відібрали 20 прізвищ, хто набрав найбільше розповідей про цих людей, про кого люди голосували, про кого просто розказали. І повірте, ці прізвища нам люди самі і назвали.
Про одного з героїв дивіться відразу ж після програми. Про наступних героїв впродовж наступного тижня. Залишайтесь з нашими програмами. Ми миру усім і благих вістей. До побачення.